Чому медуніверситет у Кропивницькому закривають? Коли відремонтують Новопраське шосе та де на Кіровоградщині облаштують скейт-парк? Про все найцікавіше, що відбувається в області, ви дізнаєтесь у нашому випуску новин. Вітаю! Затримали на хабарі та вимаганні 5 тисяч доларів сільського голову та землевпорядника у Кропивницькому районі. Із власних джерел CBN відомо, мова йде про голову Первозванівської територіальної громади. За даними слідства, посадовці вимагали гроші у керівника комерційної фірми з будівництва автомобільних доріг. За це обіцяли право користуватися земельною ділянкою. Їх було затримано відразу після перерахування їм коштів на рахунок однієї з підконтрольних їм громадської організації. Напередодні співробітники СБУ також задокументували факт одержання ними неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо оголошення їм підозр за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Можливо, їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Це вже буде вирішувати суд. Через невідповідність ліцензійним вимогам закриють філію Донецького медуніверситету в Кропивницькому. Таке рішення вчора прийняла вчена рада закладу. ВИШ працюватиме до кінця навчального року. Далі студентам запропонують перевестися на навчання у Маріуполь, де є відповідні ліцензовані філії, або переведуть в інші виші. Усього в закладі близько 600 студентів, з них 400 – іноземні. Представники студентства кажуть, засідання вченої ради пройшло з порушенням, адже про закриття закладу їх ніхто не попередив. У вівторок на новому засіданні вченої ради студенти намагатимуться розібратися в даній ситуації. Завищеної оплати і проблеми, які були озвучені ще 2 роки назад. Після чого адміністрація взялась навести порядок, і останні півгода була створена відповідна комісія, яка приймала рішення о відокремленні цього підрозділу і получення ліцензії, так як це потребує українське законодавство. Комісія працювала півроку. 24 марта було прийнято нові правила гри, затверджені нові положення про ліцензування. Ми їм не відповідаємо зовсім. Тому продовжувати освітню діяльність в місті Кропивницькому, звісно, неможливо. Ті в шоці, тому що велика кількість студентів, це 1000 студентів майже, буде змушена забрати документи та перевестись або до іншого міста у медичний університет, або забрати документи і залишити навчання, тому що більша кількість, біля 70 людей працевлаштовані офіційно. Також студенти ще працюють в відділеннях з боротьбою COVID-19. Велика кількість студентів буде змушена просто забрати документи і не закінчити навчання, оскільки за підписанням новим контрактом, якщо ви підписуєте контракт із будь-яким навчальним закладом медичним, то з цього року вже більше 40 тисяч оплата за навчання. Повторна імунізація від коронавірусу вакциною Pfizer від сьогодні розпочалась на Кіровоградщині. Також вчора стартувала ревакцинація препаратом CoronaVac Sinovac. Друге – щеплювати вакциною Oxford-AstraZeneca. Жителі в області почнуть із 20 травня. Серед тих, хто отримує повторну вакцину – працівники та підопічні інтернатів для людей літнього віку та з інвалідністю, а також працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Капітальний ремонт Новопраського шосе невдовзі розпочнеться в Олександрії. На виконання цих робіт передбачене фінансування з державного і місцевого бюджетів. Загальна вартість – майже 40 мільйонів гривень. Новопраське шосе – важлива автомобільна дорога для жителів області. Це не лише сполучення між Олександрійською і Новопраською громадами, а й відрізок резервної траси між Олександрією та Кропивницьким. Тривалий час частину цього шляху в межах міста не ремонтували через невизначеність її підпорядкування. Це відрізок шосе протяжністю 3 кілометри від перехрестя з вулицею Героїв Сталінграду до вказівника Олександрія на трасі Вербова-Лоза. Нарешті питання майже вирішили. Останнє слово за депутатами Олександрійської міської ради. 35,6 мільйонів гривень ми отримали з державного бюджету завдяки тим рішенням, які були прийняті обласною державною адміністрацією. І сьогодні на виконкомі, сподіваюся, завтра на сесії міської ради депутати також підтримують. 3,6 мільйона ми дофінансували
дофінансовуємо з міського бюджету. Вже був проведений тендер, визначений переможець. 21 травня буде підписаний договір. Сподіваємося, що вже на початку червня ці роботи розпочнуться і завершаться протягом літнього періоду. Велопатрулі виїхали на вулиці Кропивницького від сьогодні. У теплий період року містяни полюбляють відпочивати на вулиці і нерідко нехтують правилами поведінки. Тож обов'язок поліціянтів на велосипедах – спостерігати за дотриманням правопорядку у місцях скупчення людей, у паркових зонах та зонах відпочинку. Як проходить патрулювання – дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. Всю інформацію дублюємо на чергову частину. Після короткого інструктажу велопатруль Кропивницького вперше приступає до роботи у цьому році. На вулиці міста виїжджає два велоекіпажі. Працюють з 9 ранку до 6 вечора. Денис Яковенко каже, нині велопатруль налічує 10 копів. В даних патрулях є змінний графік. 2 через 2 патрулює кожного дня або 4 велопатрулі, або 5. В залежності від особового складу, який виходить на лінію. Це патрульні, які пройшли відповідне навчання, які знають свою роботу і які з першого дня запуску велопатруля працюють уже на лінії і, скажімо так, займаються даною профілактикою громадської безпеки та правил дорожнього руху в місті Кропивницькому. Андрій Козир несе службу у велопатрулі уже 3-й рік. Каже, найпоширенішими правопорушеннями є розпиття алкогольних напоїв та куріння у невстановленому місці. Порушників порядку попереджають, проводять профілактичні бесіди або ж складають адмінпротоколи. У разі серйозніших порушень на підмогу викликають автоекіпаж. Робота наша заключається у забезпеченні безпеки громадського порядку. Ми патрулюємо такі місця, на які автопатрулі потрапити не можуть, так як зараз ми знаходимося. Парки, сквери, набережні, річовки і тому подібне. Щодня поліціянти проїжджають понад 30 кілометрів. Велопатруль у місті працюватиме до настання холодів. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Облаштувати скейт-парк планують у Світловодську. Ініціатором став активіст Веніамін Кличук. Ідея прийшла йому 2 роки тому. На встановлення майданчика потрібно 900 тисяч гривень. Кошти на елементи скейт-парку виділили депутати міської ради Світловодська. Наразі активісти збирають кошти на асфальтне покриття. Місце для катання облаштують у парку Шевченка біля спортивного майданчика. Роботи планують закінчити в липні. Виконком буде в п'ятницю, там розглянуть знесення 10 маленьких, виросли на щебні, грубо говоря, на спортивному майданчику виросли парослі. От їх треба зрізати, як тільки дадуть цей дозвіл, ми зразу всіх, хто обіцяв допомогти, кличемо і починаємо робити цей майданчик. Трактор приїде, зніме там прошарок землі 10 сантиметрів, бордюри встановлюємо, цементуємо, засипаємо це щебнем, утрамбовуємо його і чекаємо кошти на асфальт. Ще одним місцем для активного відпочинку молоді може увінчатися Світловодськ. Маємо надію, вже цього літа це станеться. Залишайтеся з нами. Далі Марія Тарасенко розповість вам, чого чекати від погоди на завтра. Приємного вечора. Майже спека прийде в п'ятницю, а з нею і сезон травневих дощів. 14 травня мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 18-23 градуси вище нуля, вночі 7-12 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо до 22 градусів із позначкою плюс, вночі температура опуститься до плюс 9 градусів. Попри високі градуси, вітер часом буде поривчастим, тож надто не роздягайтеся, гуляйте за можливості та робіть фото у квітах. До нової зустрічі!